Ми обіцяли, що сьогодні в студії будуть у нас цікаві гості. Ми продовжимо запрошувати на наші ефіри учасників проєкту «Хобі Стар», який проводить Старіков Арт та Став Жираф разом. Нагадаємо, що всі учасники цього проєкту мають нетривіальні хобі, про які вони із захопленням розповідають у наших ефірах. Отже, знайомимося одразу ж. Цоколь Євгеній пише вірші, наскільки, якщо я не помиляюся, а також з ним поряд Анна Райдо-Шевченко. Ну, судячи з того, що ви прийшли сюди не одна, а з гітарою, то ви не просто пишете, а ще й виконуєте все те, що написали. Отже, доброго ранку, ми раді вас бачити. Як настрій? Доброго ранку. Настрій добрий, все гарно. Бодрий, хороший. Як прокинулися? С лихвой и очень-очень быстро, потому что ждал эфира. О, класс. Класс. Ну, я всегда хорошо быстро просыпаюсь, у меня нету вариантов, поэтому... Так, ну і перейдемо до основної теми нашого обговорення. Це ваше унікальне хобі. Євгене, почнемо з вас. Євгене, знаєш, що зробимо? Євгене, надамо слово право першим дівчатам. Анечка. Я сказала. Який був вопрос? Розкажіть про своє хобі. Ну, вы сказали, что оно уникальное, оно как бы не уникальное, играют очень многие, то есть я не могу сказать, что оно уникальное, но я им занимаюсь всю жизнь, поэтому считаю, что имеет право быть. Вот. Занимаюсь очень давно, с детства, наверное, лет с 10, с 12, вот так вот где-то, и так до сих пор. Угу. А кто вы за профессию? Вообще за профессию, за профессию? Не, давайте так, освіта и кем зараз працюєте? Потому что у нас часто сейчас бывает. Сейчас я частный предприниматель по профессии, по образованию, я инженер-эколог. То ваше хобби уникальне, тому що, ну, я не знаю, є ще інженери-екологи, які підприємці, інженери-екологи, які класно грають на гітарі, виконують пісні. В нашій країні, да. Є, так? Да. І ви перша серед них. Тому ваше хобі унікальне. Президент спілки екологів, музикантів, підприємців. Ну, якщо б я була президентом. Так, да. Євгене, а ви що розкажете, коли почали займатися написанням віршів? Я почав займатися написанням стихов, наверное, класу з 7-го. Но у меня были длительные периоды перерыва. А первый свой стих я написал девушке. Я написал признание в любви. И в итоге она меня отвергла. Я думаю, Женя зараз скаже. І зрештою, ми тепер чоловік і дружина. Ось так. В цьому класі необачно написав вірш. Євгеній, хто це? Просто мені поетів дуже от люблю запитувати, хто найбільше вплинув на вашу творчість? Хто є вашим пілом? Лермонтов. Лермонтов. Да. Ну, ще Блока я немного читав, ну, а так в основному Лермонтова читав. Якщо не секрет, скільки вам років? 22 вже. Уяви собі, в сучасному світі, в нашому, в епоху інтернету, ютубів, інстаграмів і іншого, є молоді люди, які розвинені і цікавляться світовою класикою. Дякую вам за це. Спасибо вам. Ви молоді, таких би нам побільше. Аню, а розкажіть, будь ласка, про свої в цьому ж напрямку. Хто на вашу творчість вплинув, хто кого ви слухали і захотіли також стати музикантом? Ну, головне, що я зараз вже поняла в своєму возрасті, что главное, что я слушала родителей. Мені подобається так в своєму віці. Вам ваші 25 років, вам ще слухати і слухати. Мені 18. А, 18, вот. Вибачте. То есть, ну, вначале как-то родители влияли на развитие вкуса. На музичний смак також, да. А потом уже, ну, вот, как, скажем, последним таким серйозним етапом, когда, ну, это был была группа «Аукцион» Леонид Федоров, очень повлиял на мое творчество, скажем. Без него я, наверное, не стала вообще петь, может быть, так, как сейчас я пою. Вот. Ну, собственно говоря, там, в детстве это были Эдит Пиаф, там, Алла Пугачева, ну, то есть такой стандарт, я считаю, великих там, певцов, певиц, которые прививают вкус, на котором воспиталось не одно поколение людей. От, до речі, про Едіт Піаф. От, Едіт Піаф – це шансон. Люди, будь ласка, послухайте мене. Это шансон. Французский шансон. Шансон – це Едіт Піаф, Джо Дассен, Шарль Азнавур. Не бутирка. А, це запахло від... Не бутирка. Будь ласка, не плутайте ось ці поняття. Шансон – це пісні про кохання, які спочатку з'явилися у Франції, а потім вже до нас трішечки ми перегорнули сприйняття шансону з ніг до голови. Не ми.
Это оттуда. Ми такого не творили. Так, ну, ви розповідаєте про свої захоплення. Хочеться ж почути якісь докази того, підтвердження. Я не знаю, хто перший, з кого почнемо. Євгене, ви готові продекламувати нам якийсь вірш? Да, я можу один на пам'ять прочитати. Клас, ми залюбки послухаємо. Авторський від автора. І знову чай, і сигарети. А за окном горит звезда. Побольше тощие обеды. Неужто жизнь скучнее сна? Не понимаю, что случилось. Сказать, как вышло, не могу. Мне одиночество приснилось. Видать, корабль шел ко дну. Да вроде бы все как всегда, и нет причины для тревог. А на душе такая тьма, как цвет солдатовских сапог. На борту в моей команде все же мелькают некие лица. Мы бороздим чудесну мглу, но так хотим остановиться. Клас, дуже філософський. Наголошую вірш. Ще раз, 22 роки хлопцю. А наскільки глибокі рядки народиться? Дякую. Коли це було, написано? Це, мабуть, 9 клас. А, тобто це, можна сказати, це ранній Цоколь Євгеній. Віки творчості вашої ми ще будемо вивчати. Так. Аню, ну, а ви прийшли з своєю подругою гітарою також не випадково, і я впевнена, що ви нас зараз... А, це друг. Исполню песню, которая, наверное, ну, мало кому не нравится. Я не знаю, она такая утренняя, еще одна восторженная. Называется «Не сумуй». Татувала ветрами зима. Вітер знайде нас, не марнуй свій час. Розпусти, розпусти волосся, вітер знайде нас, не марнуй свій час. Сталі рідні гори в ланцюги, вітри перепонами. Став до неї ходив з плавами і бродами. Не сумуй, маленька, не сумуй. Дуб говорив з вербою. Залишив тебе мені одну. І небеса безмежні. Розпусти, розпусти волосся, вітер знайде нас, не марнуй свій час. Розпусти, розпусти волосся, вітер знайде нас, не марнуй свій час. Дуже кльово. А я більше не хочу інтерв'ю продовжувати. Я б ще слухав би і слухав би пісні. Спочатку Євгена, потім Анну, потім ще раз, і ще раз, і ще раз, так? Ось це той варіант, коли ти розумієш, що акустику краще слухати вживу, аніж десь по телевізору дивитися. І навіть якщо ти приходиш на акустичний концерт, де все це лунає через колонки, все одно ти не відчуваєш тої енергетики, яка йде вживу від людини. Дякуємо вам. І від інструменту. Дякуємо, дуже кльово. Ну, а тепер давайте поговоримо про сам проект. Звідки ви про нього дізналися, як ви вирішили стати учасниками? Євгене? Я узнала про проєкті одним
вечерком просто лежал на кровати, листал Инстаграм и увидел рекламу. И подумал, почему бы и нет. Может быть, кому-то понравится хотя бы одно мое стихотворение. Для меня, если хоть из тех стихотворений, которые я скинул, понравится хотя бы одно, это уже маленькая победа. Поэтому, не знаю, просто решил попробовать себя в новом каком-то деле. Зрозуміло. Аня, як було у вас? Почти так же само. Я увидела случайно у кого-то перепощенный вот этот пост про это мероприятие. И зашла, думаю, хобби старт, ну такое интересное как-то. И реклама привлекла внимание, кстати, респект. Я зашла туда, просто зарегистрировалась, скинула там свои песни. Вот. А потом смотрю, разместили мою фотографию, что я принимаю участие. Я не про это даже забыла. Но это уже было в последние дни, наверное, когда шла регистрация туда, на этот кон. Я буквально там, ну это случайно. Случайно случилось. Масло-масло. Сила інтернету всіх привела на цей конкурс. Знову ж повторюємося, випадковості не випадкові. Отже, так потрібно було на цьому етапі життя. Ми хочемо вам нагадати, що, шановні телеглядачі, голосування в нас триває, починаючи з 1 грудня, і до 31 грудня воно триватиме на сайті 0532.ua. Обирайте своїх фаворитів і голосуйте, тому що вони чекають вашої підтримки так само, як, в принципі, і ми. Так, ну а що ви очікуєте взагалі від цього проєкту? От уявимо, що ви в ньому перемогли. Що вам це дасть? Я не знаю. Я постарався би написати самий крутий стих. Постарався би вижати з себе всі 100% своєї поетичної натури. І донес би какую-то мысль. Я, наверное, начал бы писать о любви. У меня есть стихотворение о любви, и я бы писал о хорошей любви, а то у меня зачастую стихотворения такие трагические. Більше все одно такі якісь сумні події змушують писати вірші, так? Да. Ну, це так часто і буває, коли нам радісно, нам хочеться бігати, там, зустрічатися з друзями, щось святкувати, а коли нам сумно, ми залишаємося наодинці і приходить якесь таке натхнення писати. Коли ти наодинці, всі. Ну і поїхали. Бумбокс. Аня, те ж саме питання до вас, що ви очікуєте від цього конкурсу і що будете робити в разі перемоги? Ну, значить, спочатку взагалі нічого не очікувала, тому що просто зарегіструвалася, я навіть не знала умови. Тобто, що там пропонується взамін, ну, думаю, ну, є і є. Ну, як так вийшло. Потом уже, когда началось голосование, я полезла, посмотрела, какие условия. То есть человеку, который развивается, например, в моей сфере, там очень интересное предложение, и стоит ради этого побороться. Там, допустим, промо-ролик «Отстав жираф», да, и, ну, там и логотип разрабатывается. То есть у музыкантов, ну, на хобби иногда не хватает денег, так, чтобы. А здесь хорошие, скажем, есть за что побороться. Мне понравилось лично, как мне для развития это очень поможет. Ну и продвижение своего творчества, почему бы нет. Так, ну а скажіть, будь ласка, на яких площадках взагалі ви виступаєте, де вас можна побачити? Це якісь закриті вечори, чи де якісь фестивалі, де вас можна зустріти? Ну, ми були в цьому році на фестивалі, діло в тому, що я виступаю сама где-то года два, наверное, полтора. Виступала в Харкові, в Києві, виступаю в Полтаві, ну, чаще всего можна назвати, да? Я там в кафе Open Kitchen, тому що там отличний звук, все у мене очень знают мой голос и как нужно выставлять все это. Вот. Эти мероприятия открыты, можно приходить, я всегда все это у себя на страничке выкладываю, подписывайтесь там, если заинтересовало. Вот. Что касательно, а вы еще что спросили? Участь у фестивалях. Да, мы были на фестивале «Казацкая столица», это в Гадичи. Ну, это был у нас такой, скажем, первый фестиваль, мы в июле только собрались, в августе уже поехали. Вот. Ну, и для нас такой был, ну, лично для меня был опыт такой хороший. Просто попробовать свои силы, увидеть большую площадку, например, там, в замкнутом помещении где-то репетировать. То есть, ну, так.
Евгений, а вы берете участь в каких-то поэтичных вечерах? Увы, нет, потому как не знаю, проводятся ли у нас в Полтаве вообще. Проводятся. У нас очень много публичных читаний, разных конкурсов. Так, не так давно, буквально на цими выходными, якщо не помиляюся, був листоверт був фестиваль у Полтаві, так що проводяться 100%. Відвідуйте обов'язково, вам є що сказати. Тут особливо працювати не потрібно, вам просто треба підійти в бібліотеку. До бібліотеки, до нашої обласної, і там вам все дадуть вам і розклад, і ви зрозумієте, де можна не просто прийти там послухати інших авторів, можна також самому продекламувати свої вірші, а також познайомитися з іншими авторами, вступити в якусь спілку, не знаю, там в групу, де люди підтримують один одного, читають один одному, всі діляться творчістю, якимись емоціями. Тобто все це є, все це можна робити. Спасибо. Буду знати. Так, обов'язково. Так, вам є що розказати людям, тому обов'язково робіть це. Я так розумію, Женя, що ти взагалі читаєш вірші поки що на невеликий загал для своїх друзів. Да. В основному це закрите об'єднання Берлога, групи Берлога називається. Там ми збираємося вечором і я висказуюсь, так сказати. Ви говоріть. Клас. Ми дуже-дуже дякуємо вам, що ви до нас сьогодні завітали, розказали про свої хобі. Ми бажаємо вам перемоги у цьому проєкті. Нехай збудуться ваші мрії. Ну і наостанок ми традиційно просимо наших гостей побажати щось нашим телеглядачам. Ви можете зробити це просто зараз по черзі на ось цю камеру. Камінь, ножиці, папір. Давай, хто перший? В этот п'ятничний день я желаю, пятница самый хороший день в неделе. Угу. Вот, прекрасных выходных, хорошего настроения и не сумувати. Добрый день, телезрители. Я бы хотел в эту прекрасную пятницу пожелать всем желать здоровья, добра, счастья и удачи. Это банально. Я бы хотел пожелать внутренней гармонии, чувства такта и пускай сбываются все мечты и будет достижение своих целей. Дякуємо вам за такі чудові побажання. Ми також бажаємо вам всього найкращого. Нехай всі мрії збуваються, нехай успіх досягається. Так, ну і звісно ж бажаємо вам перемоги у цьому конкурсі, але в цьому вам допоможуть лише користувачі. Нагадаємо, сайт 0532.ua, проєкт Hobby Star. Обирайте своїх фаворитів і віддавайте свої голоси. Вони очікують на вашу підтримку. До речі, голосувати можна декілька разів, але за одного учасника у кожній категорії, тому ви можете так, як у нас Аня і Євген в різних категоріях, ви можете віддати голоси за кожного з них. Заходьте на сайт 0532 з 1 грудня і до 31 грудня триватиме голосування. Дуже такий позитивний був у нас сьогодні блок гостьовий уранці. Дякуємо вам за це. Нагадаємо, спасибо, що в нас сьогодні були Цоколь Євгеній, юний поет, та Анна Райдо-Шевченко, співачка, виконавиця з дуже чудовим інструментом і чудовим голосом.